Затори, великий потік автівок та ускладнений рух по одній з автомагістралей міста. У Покровську відновили ремонт вулиці Добропільська. Нагадаємо, ремонт даної дороги розпочали ще у вересні минулого року, проте не закінчили. І ось віднедавна бачимо тут знову спецтехніку. Договір на проведення робіт укладено між житлово-комунальним відділом Покровської міської ради та товариством «Будресурс», зареєстрованим у Мирнограді. Сума договору склала 46 мільйонів 500 тисяч гривень. Цього року на ремонт дороги витратять 10 мільйонів, виділених з обласного бюджету. Денежные средства в сумме 10 миллионов выделены из областного бюджета. За 10 миллионов планируется выполнить 800 метров дороги, то есть это от Горбатого моста и до дорожного кафе. Также планируется замена основания, слой асфальта 6,5 сантиметров, замена бордюрного камня, а также укладка тротуара. Чому ж роботи розпочали саме у жовтні? Было согласование у нас с проектантами. Вот, у нас была немного корректировка сметной документации, поэтому работы проводятся так. Работы асфальт мы собираемся закончить до конца ноября, а тротуарную плитку до конца декабря, потому что прогнозы позволяют, и тротуарную плитку можно ложить до -1, до -2. Також в проєкт входить і заміна зупиночних комплексів, проте, за словами Олени Юзепович, цього року ці роботи виконуватись не будуть. Остановка, да, входит в проект, но в этом году нет. Это все на следующий год. В проекте еще у нас есть замена наружного освещения на современное. Вот, поэтому это тоже все на следующий год. Тож, можливо, той факт, що виконання робіт проводиться з коштів обласного бюджету, дасть можливість керівництву області контролювати хід робіт та не перетворити вулицю Добропільську на одну з тих доріг, що почали ремонтувати і не закінчили. Тож, плануючи поїздки містом, враховуйте затори та ускладнений рух на цій ділянці дороги.